Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР Прайм. Я, його ведучий Айдар Мождабаєв. Сьогодні у нас два гості, дуже цікаві люди, яких я ніколи не бачив у прямому етері, тому мені самому цікаво буде поговорити про те, на чому вони розуміються. Наш перший гість – людина, яка дуже розуміється на економіці і взагалі і на суспільному житті. Це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас, друзі, слава Україні. Героям слава. А чи правда ви вперше у мене в етері? Напевно, вперше. З вами так. Точно. Ви в Гульсум бували, я так точно пам'ятаю. Так, був неодноразово. До початку вторгнення так був. Зараз ми вже на новому етапі війни і взагалі всього, що відбувається. Я не знаю навіть, з чого почати, можливо, з політики, хоча не про це домовлялися, але ось заява Байдена, точніше не заява, там цитата з його інтерв'ю, яка зараз там всюди поширюється, про те, що він бачить мир в Україні без членства України в НАТО. Щоправда, він там сказав, я був одним з тих, хто був проти натовізації, як вони там переклали, України. А що це насправді значить? Чи дійсно це така відмова остаточна, чи що? Я, чесно кажучи, не розділяю зараз здивування багатьох там, хто, я не знаю, колег, неважливо, хто там дивується ці заяві, це не нове. Знаєте, як казав Кучма, можливо, не дуже вдале порівняння, це вже було. Чому не вдале? Тому що зараз не про Кучму, і не про період її управління, а про позицію Білого дому за головування Джозефа Байдена. Але я сумніваюся, що якби, наприклад, там був республіканець Трамп, то ситуація Білого дому була б якоюсь іншою. Наприклад, щоб вони б сказали, та ні, ми за, давайте все окей, Україна може бути в НАТО. На жаль, поки що консолідованої позиції немає, її навряд чи буде. І як пише видання, однією, знову ж таки, вони такий відсил роблять цікавий, на ті періоди, коли Байден був сенатором, віце-президентом і приїздив до України неодноразово, такі випадки були. Тоді він говорив про те, що найголовнішою головною проблемою, чому Україна не може бути в НАТО, це корупція. Можливо, зараз через це в нього і не змінилося відношення. Але я думаю, що це не основний зараз момент, чому не змінилося відношення. В тому числі, звісно, і цього не треба відкидати, в тому числі я розцінюю зараз заяву Байдена, і яку підтримує активно зараз Шольц, це таке розділення в Північно-Атлантичному альянсі, можливо, на 2 чи 3 табори. Країни, які підтримують, які не підтримують. Чому на 3? До прикладу, якщо згадати Туреччину, і Угорщину. Туреччина ніколи не заявляла про свою позицію щодо нашого членства в НАТО, тому що предмету розмови не було. Але Туреччина поводить себе дуже дивно вже не перший рік на міжнародній арені. От сьогодні ще заява в Китаї очільника закордонного відомства про те, що Туреччина хоче до БРІКСу. Але знову це ж також не нове. Туреччина давно хоче до БРІКСу. Вона ще в 2018 році, коли Ердоган був на 10-му саміті БРІКСу в Йоханнесбурзі, також говорив про своє бажання долучитися до цієї організації як повноправного члена. Хоча Туреччина є членом Північно-Атлантичного альянсу. Але поряд із тим, вона не бачить себе в ЄС. З низки причин, це не предмет сьогоднішньої розмови. З Україною ситуація не те, що схожа, але причини вони десь, можливо, ідентичні, схожі. Втім, група країн, яка виступає проти нашого членства в НАТО, це не Угорщина, не Туреччина, зовсім. Це Сполучені Штати Америки і Німеччина. А ті, хто виступають за, сьогодні розуміють, що їхнього голосу навіть буде недостатньо, одного когось достатньо, щоб він був проти і ми не станемо членом Альянсу. Тому в цій заяві Байдена я особисто бачу гарну перспективу для України. Тому що кожна криза, вона відкриває зовсім інший шлях зміцнення, зараз якщо говорити про наше членство в Альянсі, зміцнення оборонного поясу
для всієї Європи. Давайте згадаємо початок ХХ століття, коли активно велася дискусія щодо створення Балто-Чорноморського союзу. Тоді якраз от початок за часів Скоропадського, в тому числі, коли вирішувалася доля Криму, дуже складна була, такі були буремні часи, так, але вони були багато в чому визначальному в питаннях безпеки всієї Європи тоді перед Російською імперією і нині. От тут якраз ситуація дуже схожа. І якби нам сказали, окей, ви в НАТО, ніяких питань нема, ми рухаємося в НАТО, це також класна ідея. Зараз постає питання про те, яка альтернатива для України. Тому що ми дійсно повинні мати військово-політичний союз. І я не випадково зараз нас відсилаю на більш ніж 100 років назад, для того, щоб сказати, що ідея є, вона жива, вона не втратила своєї актуальності, вона повинна бути реалізована. Як свого часу заявляв Борис Джонсон, коли приїздив до України в 22-му році навесні, створення нового військово-політичного союзу по східних кордонах Європи, куди могла б увійти і Угорщина, можливо, навіть і Туреччина. Бо з Туреччиною дуже зараз складна ситуація. Ми повинні намагатися підтримувати з нею зв'язки, попри те, що вона дивиться все більше в бік Східної Азії, це бік Росії, Китаю, Індії, такі країни, які сьогодні, хоч Індія там, ми часто говоримо, що це демократична країна, але менше з тим. Тобто сьогодні ми можемо скористатися новим дискурсом за датою створення нового військово-політичного союзу на чолі, до прикладу, з Великобританією та Францією. Тому позиція США не нова, це дійсно було, і нам не варто зараз розраховувати найближчий рік, 2, 3, 5, навіть, а то можливо і більше, щодо повноправного членства в Альянсі, тому ми повинні говорити дещо про інше. Ну, тут цікава ваша ідея. Я одразу чомусь подумав про ізраїльський варіант. То там такий натяк. Ізраїль же не член НАТО, але країна, з якою ми підтримуємо військові зв'язки, постачаємо зброю, і вона захищається. Це фактично підставляє Ізраїль в довгостроковій перспективі, ретроспективі. В принципі, одне і те саме. Чи все ж таки, я чому хочу уточнити, ось ізраїльський це варіант він мав на увазі або якийсь інший, тому що, про що ви кажете, пане Валерій, це, в принципі, ж країни НАТО. А чи дозволено взагалі їм створювати інші союзи з іншими країнами, і як на це подивиться НАТО, наприклад, в цілому? Однозначної позиції в НАТО нема з приводу цього. І ця дискусія ведеться. Не випадково згадував Бориса Джонсона. Сьогодні прослідкуйте за спільною риторикою Франції і Великобританії. Не випадково наводжу ці дві країни як приклад. Вони суттєво відрізняються у своєму дискусі від Сполучених Штатів. Хоча часто ми чуємо, що британці підтримують тісні зв'язки США. Підтримують. Ніхто ж це під сумнів не ставить. Але ідея з Балто-Чорноморським союзом, ще раз повторюю, вона не нова і не моя. Так, а це ідея, яку виношували і гетьмани України дуже давно. І її просуває сьогодні Еммануель Макрон. І була заява буквально цієї весни про те, що Європейський Союз проти створення паралельних структур на базі НАТО. Але сьогодні проти, а завтра це питання можна обговорювати. Тому що загрози нікуди не подівалися, а є позиція, до прикладу, сьогодні країн Балтії, Польщі, вона чітко озвучена, Чехії. Я вважаю, що сюди можна сьогодні відносити саме позиціонування Петра Павла в частині протистояння російській агресії, його ініціатива снарядна, це коаліція, це взагалі супер ідея. І говорити про це, я не вважаю це катастрофою абсолютно. Якщо на базі НАТО буде створений військово-політичний союз за участі України, де Україна буде повноправним членом, і цей союз зможе стримувати більш оперативно і влучніше будь-які спроби Росії атакувати країни НАТО і ЄС, чому б ні? От чому б ні? Це абсолютно нормально, це правильно, це треба робити, цього боятися не можна. І про це добре, що говорять. І в будь-якому випадку ми повинні бути свідомі того, що ми повинні використовувати усі доступні засоби і методи для протидії російській агресії і недопущення, і превентивних дій, щоб цього не сталося. Превентивних дій. От дивіться, чому зараз почали говорити про те, що
Україна може бити по території Росії. Ну, врешті-решт, вже досить споглядати за тим, що відбувається на Росії. Чому Ізраїль може бити по Ливану? Чому Ізраїль може бити по інших територіях, де є терористи, для того, щоб знищити, щоб вони не атакували Ізраїль? Сьогодні вночі була чергова атака на Ізраїль. Там не можуть ніяк до цього часу гамувати пожежу, яка розгорілася на 1000 квадратних метрах на півночі Ізраїля, кілометрах навіть. Тому що там є Хезбола, терористична організація. Але щодо, знаєте, Ізраїлю, тут слушна думка, я часто чую, давайте будемо як Ізраїль. Ну так, варіант такий може бути, я цього не заперечую. Ізраїль має такий собі особливий статус партнера особливого США поза НАТО. Але не один Ізраїль. Це десятки країн у світі мають такий статус. Десятки, навіть не 10. І Японія, Південна Корея, нещодавно Кенія стала таким самим же ж партнером США поза НАТО. А США показує, що вона готова підтримувати. Але ми ж чудово розуміємо, що, до прикладу, одним країнам США надають більше допомоги, а іншим менше допомоги. Також вони визначаються якоюсь там доктриною, політикою, підтримці Ізраїлю, підтримці Японії, Південній Кореї і так далі. Але не випадково був створений, як приклад, дивіться, ще один союз – АУКУС, куди війшла Велика Британія, Сполучені Штати і Австралія. Зараз створений ще один військово-політичний союз, куди входять Філіппіни, Японія і США. Це ж не заважає бути США членом НАТО. І далі давайте згадаємо Туреччину, яка воює проти Кіпру. Фактично на сьогоднішній день у них є територіальні претензії один до одного. Вони там якось їх вирішили, є сіра зона, але це ж також не вирішило багаторічну проблему відносин цієї країни з Туреччиною. Не вирішило. Хоча Туреччина є членом НАТО, а Кіпр є членом Європейського Союзу. Тому я не думаю, що зараз, знаєте, створення нового союзу на базі НАТО – це щось таке, з ряду виходяче, що не може бути взагалі реалізовано. Навпаки, в цьому плані треба говорити. Тим паче після заяви Байдена, що ми не бачимо, вони не бачать нас в НАТО в найближчий рік, 2, 3 чи 5. Тут ще можна згадати 3 або навіть 4 з Ісландією країни Скандинавії. Вони всі нас підтримують і підтримують потужно. І вони теж, я думаю, дуже занепокоєні, м'яко кажучи, близькістю Росії. Тут вони такі теж природні союзники можуть бути. Так, тут треба згадати ще один союз, який створений у 2015 році за ініціативи Британії. Це сили екстреного реагування, якщо не помиляюся, як вони називаються. Про них мало чути, про них мало пишуть. Неформальний союз, до якого входять країни Північної Європи під проводом Великобританії. І вони активно підтримують свою військову співпрацю, розуміють також агресію, можливу, з боку Росії. І підтримують країни Балтії, які також входять в цей союз. Але НАТО так дуже обережно, загалом в Сполучених Штатах Америки, стосовно створення такого військового формування. Втім, нічого неможливо не буває, ще раз кажу. Добре. Ми повернемося до наших внутрішніх справ. І головна зараз проблема, принаймні всі про це говорять, і дійсно це на часі, це енергетика. З енергетикою ситуація, негарна. Відключення масові, відключення тривалі. Графіки змінюються, то вони є, то їх немає, то вони тривалі, то короткі. Але я щось таких оптимістичних дуже прогнозів не чув. Але, в принципі, я не користуюся прогнозами будь-кого і намагаюся питати людей, які розуміються на економіці, на енергетиці, на ситуації взагалі в Україні в цьому сенсі, в невійськовому. Ви, як фахівець такий, який знається на цьому, чи можете описати ситуацію зараз таким тверезим чином і спробувати спрогнозувати, що на нас чекає влітку і тим більше восени і взимку? Спрогнозувати не можу, тому що достовірної інформації про збережені потужності немає. І зрозуміло, що в умовах війни нам її ніхто не оголосить. І це нормально. Але ми бачимо зараз дії, до яких вдається влада з приводу щодо відключення. Навіть сьогодні у нас було відключення електроенергії. Загалом то до цього не звикати, ми ж мали таке ще в минулому році. Дійсно, кількість знищеної енергетичної інфраструктури доволі велика. Це те, що ми можемо говорити з офіційних повідомлень.
Сьогодні був коментар заступниці міністра енергетики, яка сказала, що ми вимушені були вдатися до рішення про підвищення тарифів для відновлення генеруючих потужностей і загалом енергосистеми України, аби ввійти якось у зиму. І вона поточнила, що без підвищення вирішити ці проблеми, без підвищення тарифів неможливо. Хоча, як на мене, це чистої води маніпуляція, тому що був створений спеціальний фонд, європейський фонд, куди різні країни надсилали кошти для відновлення наших енергетичних спроможностей. І лише цього року, за повідомленнями прем'єр-міністра України Шмигаля, вже було перераховано до нього понад 400 мільйонів євро. Минулого року такий самий фонд існував. Ми отримали безповоротної фінансової допомоги від наших партнерів на суму понад 2 мільярди доларів, 2,3 мільярди доларів. Це офіційне повідомлення уряду. Тому в мене логічне запитання, а ці гроші, які виділяються для відновлення енергетичних систем, нам їх недостатньо для відновлення? Плюс ми отримуємо купу обладнання в безповоротну допомогу, які просто нам передають. От тут якраз і питання виникає, чи ми рухаємося до заявлених нами вимог від Європейського Союзу про приведення наших тарифів до європейських, відповідно до вимог третього енергетичного пакету, чи ми зараз все-таки намагаємося думати про те, чи населення спроможне буде платити? От давайте гіпотетично уявимо собі кількість боргових зобов'язань, які ми отримуємо за підсумками хоча б цього року, 24-го, через те, що люди примітивно не зможуть виплачувати за спожиту електроенергію, тому що їхні доходи не зросли. Платіжка у кожного, хто отримає її в червні, беріть травневу, множте на 2. От просто-напросто. Тобто ваші витрати збільшаться вдвічі. Окей, якщо побутовий споживач там ще якось буде витягувати, викручувати цю ситуацію, що буде з промисловими споживачами, мені складно уявити. Тому що в будь-якому випадку витрати на електроенергію вони закладуть у собівартість продукції. Я тут ні від кому не відкриваю секрет зараз, абсолютно. І враховуючи те, що промисловий тариф він суттєво відрізняється від побутового, так разів у 2, у 3, так, то я, знову ж таки, я собі погано уявляю, як можуть працювати. До прикладу скажу, що в літній період продуктовий магазин площею десь так 50-70 квадратів, невеличкий, так, тобто це ФОПи, середній бізнес, який торгує продуктами харчування, має кілька холодильників, буде платити за спожите світло 1030 мінімум. От просто-напросто. Я погано собі уявляю, які мають бути обороти у такого невеличкого магазину для того, щоб йому сплачувати всі податки, платити оренду і платити заробітну плату найманим працівникам, тому що сам власник не впорається з цією проблемою. А в нього промисловий тариф, у нього не побутовий. Тому зараз і стоїть запитання, для чого було піднімати ці тарифи, якщо допомога за кордону приходить, а просто-напросто це спровокує дуже серйозний ріст інфляції за підсумками року. Так, нам там обіцяють 6-7% вийти, окей, ми намалюємо це так споживчу, плюс-мінус за рахунок здешевлення, можливо, якихось товарів. Якщо, до прикладу, у нас буде суперовий цей рік, сезон, ми матимемо дешеву сільськогосподарську продукцію, і за рахунок цього ми зможемо відкоригувати статистику, а не реальну картину. Тому історія з підвищенням і знищенням, звісно, росіяни дали нам клопоту, я тут не заперечую, чимало було знищено. Але ще раз наголошу, що допомога, яка надходить Україні у вигляді безповоротних грантів і просто фінансової допомоги, це на даний момент уже десь близько 500 мільярда євро. Це велика цифра. Тому я вважаю, що можна було утриматися від підвищення тарифу. Можна. Можливо, що і так. Просто ми теж не знаємо обсягів руйнувань повністю, як ви теж сказали на початку. Тому Бог знає, що там насправді який треба мати резерв на випадок там погіршення ситуації. Росіяни своїх спроб не залишають атакувати наші об'єкти енергетики. Слухайте, а взагалі, пане Валерію, чи можливо нашу енергетику диференціювати? Я не знаю, чи я правильно висловлююся, але ось ця крупна, така централізована радянська енергетика, вона, в принципі, це позавчорашній день. І це така радянщина. І насправді це легка і ціль для ураження ворогом. І, в принципі, є країни світу, де немає центрального постачання, а це мережа. Як, не знаю, там, грубо кажучи, як сотові оператори такі, да? Мережа, де немає там точки, куди ти там влучив і все, і зруйнована там якась
значна частина. Чи можемо взагалі в умовах війни таке відновлення, навіть не відновлення, оновлення енергетичної галузі собі дозволити і так, щоб їм складніше було бити по енергетичних об'єктах? Ви знаєте, дискусія, яка ведеться в Європі з приводу там можливості повної альтернативи як зеленої енергетики, вона може мати місце, вона перспективна, але, по-перше, це на багато років вперед. І по-друге, як ви бачите, то навіть ця зелена ідея в Європі вона не прижилась. Масові акції протесту, які відбуваються зараз фермерами, вони стосуються нібито сільськогосподарських питань, але не лише. Тому що все зав'язано саме на цей зелений тариф, зелену енергетику у Європі. Нещодавне інтерв'ю Еммануеля Макрона виданню The Economist після його гучних заяв, фактично в період зараз його участі у виборчій кампанії до Європейського парламенту, його політичні сили, хоча він там не набирає багато обертів, але все ж таки він там сказав дуже цікаву ключову фразу щодо зменшення енергозалежності Європи, про яку ви говорите, і диверсифікації з джерел постачання. Тому що ми маємо схожу проблему, як і в Європейському Союзі. Але я вже згадував третій енергетичний пакет, щойно це та директива, якою керується Європейський Союз при формуванні тарифів на енергоносії, на енергетику всю, теплову, електричну енергетику в тому числі. І вона дійсно в великій мірі є економічною базою для зростання, але, як показує практика Європейського Союзу, економічна модель Європейського Союзу, яка базується в основному на субсидіюванні менш рентабельних галузей економіки, вона не сприяє швидкому економічному зростанню в Європі загалом. Звісно, якщо брати з теорії економіки, то є таке правило, аби будували синусоїду зростання економіки якомога плавніше, щоб розтягнути період, впродовж якого соціальна стабільність буде кращою. Тобто, просто показує, що підйом економічний був не різкий, а якомога більше плавніше і розтягнути в часі. Тоді люди живуть спокійніше, довше, немає катаклізмів. Є така теорія. Але в цей період ви повинні в достатній мірі забезпечити як мінімум ту саму енергетичну безпеку, про яку ми говоримо. І те, що розглядають як альтернативу саме використання зеленої енергетики на сьогоднішній день, бачите, в Україні це зіткнулося з величезними корупційними складовими, тому що у нас будують сонячні поля, так їх називають, на цьому активно наживається на тарифі на повернення цих коштів. І швидше тут дійсно про заработати, ніж про альтернативні джерела і диверсифікацію, то, що ви говорите. І згадана мною Німеччина, яка активно впроваджувала свого часу саме зелену енергетику, вона є передовою країною в Європі в частині відсотковому саме генерації з сонця, з вітру, вона також поки що не здатна все закрити, і навіть там ведеться дискусія про те, аби ядерну енергію вважати зеленою. Тобто так постало питання, бо свого часу Німеччина пішла по шляху повної заборони, відмови від генерації з атомних електростанцій, але звернімо увагу, що навіть в Україні зараз ведеться активна мова про побудову додаткових атомних реакторів. І інші країни в Європі також до цього звертаються. Тобто на сьогоднішній день, я вважаю, альтернативи традиційним генераціям електроенергії, як то атомна, гідро, просто немає поки що. Можливо, в перспективі, так, технології з'являються. Але є одна велика проблема, що у Європі, Європейському Союзі загалом будується економічна політика на тарифоутворенні високому, як базису зростання економіки. І це може бути, але проблема заключається в тому, що страждають від цього дуже сильно звичайні споживачі побутові. Через високі тарифи і неможливість почувати себе безпечно енергетично, про що ми, власне, говоримо, тому що є політика енергетичної безпеки громадянина в Європі. Тобто ти впродовж доби маєш отримувати певну кількість тепла і світла. І ти повинен за це заплатити. Бо якщо ти не зможеш за це заплатити, ти не отримаєш. Є програми субсидіювання, вони в Україні розроблені, за кордоном, але це дійсно підміна понять. Це перекладання одних коштів, тих же самих коштів бюджетних з однієї кишені в іншу, але поза кишенями українців. Це тобто компаніям, які генерують цю електроенергію, вони просто-напросто більше заробляють. Не все, тому що в них високий тариф. А українці зараз знаходяться в дуже складній ситуації, я не випадково про це говорю, що вони не здатні, не спроможні будуть повністю покрити цю спожиту електроенергію. Звісно, це питання соціалізму, як полюбляють говорити, але відкриваємо Конституцію,
будь-якої країни Європейського Союзу, будь-якої, не лише України, і там написано, що основною функцією держави є соціальна складова. Тобто вона дбає про соціальне забезпечення людини. Давайте, от як приклад, згадаємо Німеччину після Другої світової війни. Німеччину, яку розділили, по-перше, так, тому що частина була підконтрольна Радянському Союзу, частина підконтрольна фактично пізніше створеного Північно-Атлантичному альянсу і країнам Заходу. Західна Німеччина дуже довго повертала собі Східну, це відбулося лише наприкінці 90-х років після розпаду Радянського Союзу, і тоді вона вже стала повноправним членом альянсу. Але впродовж фактично всього періоду Німеччина не могла мати повноцінне військо. Як таке покарання їх за те, що вони свого часу підтримували націонал-соціалістичний рух Гітлера, який приніс дуже багато горя на європейському континенті, в світі загалом. І німці жили просто єдиною метою соціального благополуччя. Чому в Німеччині така розвинена економіка, чому так чисто всюди, чому все працює як годинник, і чому кажуть, що німецька якість, вона така дуже-дуже потужна. Тому що вони просто жили іншим. Вони не жили проблемою мілітаризації країни, аби захищатися від зовнішньої агресії, тому що їм захист забезпечували Сполучені Штати Америки, донині вони її забезпечують, і інші країни Північно-Атлантичного альянсу. Лише в цьому році, фактично, наприкінці минулого року, в цьому році Бундестаг ухвалив рішення про розміщення однієї бригади німецької у Литві. Тобто раніше ніколи війська Німеччини вони не були десь. І зараз лише почали говорити про те, що треба збільшувати військову потужність і таке інше. Тому, коли ми говоримо про альтернативу, потрібно говорити про політику економічну, на якій базується Європейський Союз. Він зараз в основному будує свою роботу, свою діяльність на високих тарифоутвореннях і на субсидіюванні. Що, як на мене, шкодить одне іншому. Про це сказав Макрон, не випадково я це згадую. І як приклад наведу вам, період коронавірусу Франція першою, хто відмовилася від ринкового тарифоутворення. Вони сказали, ми не можемо собі це дозволити. Ми повинні вручну регулювати ціни, тому що у нас буде соціальний вибух. Пане Валерію, ви пару разів згадали слово «корупція». Ось наскільки зараз, на вашу думку, вона впливає, вона збільшилася, вона зменшилася за період повномасштабного вторгнення? Так, я розумію, що це тема годин на 5, але спробуйте там за 3 хвилини описати, щоб без спекуляцій, як це є. Бо бачимо ми різні там думки, істерики, або з іншого боку, там, неважливо, заспокоєння. Як воно є, на вашу думку? Розумієте, в мене проблема в тому, що я не маю ніякого дослідження в силу фізичних можливостей, які б мені показали цифри про рівень корупції в Україні. Але тому я тут керуюся, знаєте, власними відчуттями, мені складно бути максимально об'єктивним. Але впродовж фактично 2014 року, коли була анексовані східні регіони України і Крим в тому числі, то впродовж усього періоду для України залишалася найголовнішою проблемою після війни корупція. І про це говорили всі, не випадково в Тайм згадували візити Байдена, коли він був сенатором та віце-президентом США. Також говорили про корупцію, тому її ймовірно, та не те, що ймовірно, точно, її прояви є, вони залишаються. І навіть Ентоні Блінкен, коли очільник Держдепу США за своїм останнім візитом у Києві, коли він грав на гітарі, їв піцу, виступав перед студентами політеху, то він говорив про те, що в Україні є серйозна проблема, це саме корупція. Але про рівень її я вам знову ж таки сказати не можу, втім він достатньо високий, і я не виключаю, що саме цей чинник є основною перепоною того, що нас поки що не беруть до Європейського Союзу. Одним з. Тому дійсно це проблема, над якою потрібно працювати. І тут хотілося б, звісно, щоб була виписана якась програма для цього, бо і вона послідовно реалізовувалася. Я пригадую, коли ще в 2015 році активно почали говорити про запровадження принципу меритократії у державному управлінні. Це принцип взятий із Сінгапуру, який ми часто приводили приклад, але забуваємо, що Сінгапур – це типова диктатура. Там ніякої демократії приблизно не було з моменту створення цього міста країни.
Але поряд із цим, меритократія дійсно класний принцип, і свого часу навіть був ухвалений закон спеціальний в Верховній Раді, який пропонував професійний відбір на посади. Але зараз рахуйте, вже пройшло майже 10 років, а толку фактично ніякого. Тому це, знаєте, таке, як якась дійсно розмова годин на 5, і потрібно в цьому сенсі працювати дуже системно. Дякую, пане Валерію. Навзаєм. Валерій Клочок був з нами. А ми запрошуємо до етеру наступного гостя. Це Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Ну, його, напевно, теж наші глядачі знають. Пане Тарасе, добрий вечір. Так, доброго дня. Я планував трохи з іншого почати, але тут усі коментують заяви, точніше, цитують інтерв'ю Байдена, Україна поза НАТО. Я не можу з цього не почати, просто в будь-якому випадку. Прошу вашу думку, пане Тарасе. Дивіться, ви повинні розуміти, що на Заході політики хочуть, вони нічим, в принципі, не відрізняються від будь-якого політика, як в Україні. Вони хочуть менше напружуватись і більше отримувати дивіденди саме для себе. Тому позиція може бути така, але Україна повинна міняти таку позицію. Чому? Тому що проблема в тому, що після того, як скрився блеф Росії стосовно ядерних ударів, скрився завдяки все ж таки Україні, тому що після того, як Україна почала нищити станції попередження ядерного удару в Росії, виявилося, що ніяких погроз немає ядерних, про яких нам довго розповідали, переказували в тому числі і так далі. І тому тут позиція України повинна бути: ми вас почули, але ми хочемо по-іншому. Тобто ми повинні розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки, до речі, демократичної партії, завжди полягала в тому, щоб зберігати Росію цілісну, оберігати її і так далі. Це ваша позиція, наша позиція інша. Це не зараз народилася ця політика, це 100 років тому, що народилася політика ще з часів Вудро Вільсона. Це був президент від демократичної партії, до речі, після Першої світової війни. У нього тоді ще склалася така політика, що Російська імперія повинна існувати. От можна подивитися, відкрити 14 пунктів Вудро Вільсона і подивитися, як вони бачили перебудову Європи після Першої світової війни. Там, наприклад, написано: Польща повинна бути незалежною, і Польща стала незалежною. Сербія повинна отримувати вихід до моря. Створилася Югославія, Сербія отримала вихід до моря. Незалежність отримали всі країни Австро-Угорської імперії, фактично навіть найменші нації. А ось стосовно Російської імперії, там цікава фраза, якщо її так узагальнити, що повинен там бути збережений простір і так далі. І немає згадок, наприклад, про Фінляндію, яка вже стала тоді незалежною, країн Балтії і так далі. Тобто, така позиція їх була. Потім вони активно годували більшовиків після того, як вони роздовбали всю країну під час громадянської війни. Була така кампанія, коли був голод в Радянському Союзі, американці привозили туди харчі. Була така громадська організація АРА. Так, потім ми пам'ятаємо, як Сталіна активно озброювали, надавали військову допомогу. Та чути мене, так? Так. Ось, і пам'ятаємо вже 90-ті, коли знову годували вже Росію, тому що рятували фактично від голоду. Всі пам'ятають, як завозили ці гуманітарні вантажі величезні. Правда, це вже республіканці робили, але політика така є. Чому? Тому що, і про позицію стосовно України ж ми пам'ятаємо категорично проти того, щоб Україна виходила з Радянського Союзу. Принаймні така була позиція Буша-старшого і, до речі, Маргарет Тетчер. Вони разом були в Києві тоді. Це не добре, не погано, вони живуть в такій реальності. Але це нам підходить, нам це не підходить. Так? Тому я вважаю, що Україна може обміняти статус на НАТО. Яким чином? Україна може створити економічний хаос в Росії. Наприклад, ударами по НПЗ, по енергетичній інфраструктурі. І це вже буде хаос в Росії, це буде вже проблема не українська, а проблема, вибачте, теж Сполучених Штатів Америки. Це вони будуть ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю і так далі. І тому позиція, я думаю, України повинна бути наступна. По-перше, після того, як скрився цей блеф
стосовно ядерного удару теж завдяки Україні. Україна повинна вимагати більше зброї для ударів по території Росії. Ну, дивіться, скільки вже днів, як б'ють по території Росії. І що? Перше риторичне українське запитання. А нічого не сталося. Навіть Рябков, який там у 21-му році кричав «забирайте манатки», як там, і шуруйте на кордони 97-го року стосовно країн НАТО, зараз достатньо спокійно все це сприймає, тиша і так далі, тому що вони залишились беззахисними, тому що вони в уразливому стані зараз знаходяться. І, звичайно, що є побажання чиновників це робити, там, русофільської групи Селівана Бьорнса в адміністрації Байдена, але це ж не наші проблеми, а їхні проблеми. Тому Україна повинна дотискати це питання. Я вважаю, що обміняти в обмін на створення великих проблем на території Росії вирішення маленьких проблем. Тобто Україна в кордонах 91-го року, НАТО, і ми обіцяємо, і Україна може навіть пообіцяти, що чіпати Росію не буде. Ну як не буде? Ну принаймні публічно там пообіцяти, так? Ну і там списання боргів та інших речей. Тому треба НАТО вигризати. Тут не треба, знаєте, слухати, що нам говорять. Бо якби Україна слухала, що їй говорить з самого початку широкомасштабного вторгнення, то все б закінчилося планом Драгі, італійського прем'єра, який пропонував Україні здатися. Ну, це настільки все не нове. Я ось зараз вас, пане Тарасе, слухав і згадав розмову там декілька років тому з Вітовтом Ландсбергісом, з дідусем нинішнього міністра закордонних справ Литви Габріеліса, коли він нам з Аркадієм Бабченком розповідав, як йому телефонували американці. Я вже не пам'ятаю, хто конкретно, він казав, просто не хочу брехати. І казали, а він був тоді, хто не знає, головою парламенту Литовської Республіки, яка оголосила себе незалежною. Перший головою Так, да. І він казав, мені телефонують і кажуть, ви що хочете робіть? Валюту свою, економічну відкриту зону, що хочете робіть там, будь ласка. Але просимо вас, не виходьте, не руйнуйте Радянський Союз. Це попри те, що Сполучені Штати, визнаючи Радянський Союз, не визнавали окупацію країн Балтії. Це така була шизофренічна історія. І ми так запитали, пане професоре, що ж ви їм сказали? Ну, в принципі, знали. Він сказав, я їх послав. І далі він сказав слово, яке я не можу сказати в етері ліцензованого телеканалу. От це так було. Правда так. Ну, тобто, ситуація не нова абсолютно, але зараз дійсно Росія, ну я просто там трохи бачу їхню пропаганду, вони занепокоєні трохи, а може і не трохи. Але все ж таки вони залишаються сильними, нахабними і терористичними. І ми бачимо, ну, власне, на власній шкірі зараз ми відчуваємо, наскільки серйозно вони пошкодили нашу енергетичну систему. Я не знаю, пане Тарас, наскільки ви на цьому розумієтеся, але якщо маєте щось сказати з цього приводу, ну це особисто мені цікаво і всім нашим глядачам, що зараз відбувається з енергетикою і що буде далі. Чи на краще, чи на гірше можуть бути зміни, і якщо там як ми взагалі пройдемо літо і підійдемо до зими цього року? Ну, давайте так, я закінчу по Росії. Дивіться, в дійсності в енергетиці, от я запитував фахівців, які відслідковують, що відбувається в Росії. Росія дуже поспішає з цими мирними планами і все інше. Чому? Тому що восени буде очевидні результати ударів по території Росії і по енергетиці, тому що у них дуже в дійсності багато слабких зон, які вже в досяжності є українських дронів. Ну, наприклад, дуже їх дратує, звичайно, удари по Новоросійську, тому що це ледь не єдиний незамерзаючий порт російської, взагалі, Росії, так, Російської імперії, який дуже гарною логістикою. І прильоти по НПЗ, прильоти по оцих СБУшних дронів вже по Новоросійську, вони дуже знижують рівень їхньої енергетичної системи. От, наприклад, у них вже є проблеми з виробництвом авіаційного палива.
тому що порушуються технологічні цикли, неможливість завести обладнання, його зробити правильно, і вони зараз, наприклад, імпортують з Білорусі. Тому тут, знаєте, ми повинні розуміти, що смерть Кащея в дійсності якраз в дезорганізації їхньої енергетичної галузі, тому що якщо Москва не буде спроможна викачувати ресурси з Сибіру і продавати його на захід, руйнується вся система економіки, на якій вони років 500 в дійсності існували. Тому росіяни, тому там, знаєте, така от бігатня, як от будуть нам ще дзвінки, а не чіпайте. Ну були ж дзвінки. Ну Україна сказала: добре, ми вас почули, але продовжуємо, тому що це питання нашого виживання. І це залежність, яку Україна повинна використовувати. Умовно кажучи, хочете, щоб Росія збереглася там, да? Та будь ласка, тільки нехай він виходить на кордони 91-го року і вже з нею, знаєте, робіть все, що завгодно. Це вже не наша справа буде. Стосовно нашої енергетичної системи, ну дивіться, ну по-перше, ми не повинні розглядати ці удари як відповідь на наші удари на енергетичну структуру. Це, знаєте, це така смислова пастка. Ні, це Тому не так. Я цього не стверджую. Ні, я абсолютно не дотримуюсь. Я просто говорю, що багато... Ні, я ж говорю, що не до вас. Я говорю просто глядачам, багато хто сприймає, що це були удари. Ні, я вважаю, що удари по енергетичній інфраструктурі почали саме тоді по генерації, коли росіяни остаточно зрозуміли, що захопити Україну не вдасться. І вони зрозуміли, що це вже ніколи не буде їхніми, і вони почали руйнувати її вже от в такий спосіб, скориставшись в тому числі паузою, яку організували нам в Конгресі Сполучених Штатів Америки, тому що не було достатньо протиракетної оборони. Друге, ми повинні розуміти, що зараз час якраз перебудувати нашу енергетику. Для цього уряд повинен максимально спростити і лібералізувати ринок генерації, в першу чергу, умовно кажучи, роби все, що завгодно. Ну, слава Богу, і там вже бачу, принаймні, прокинувся наш пан Шмигаль і сказав, що треба завозити газогенерательні ці котельні, сонячні панелі, маленькі гідроелектростанції, роби все, що завгодно. От що повинно бути зараз зроблено. Це перше. Друге, повинна дозволена, лібералізована можливість створення альтернативних мереж. Не тільки на обленерго повинно все бути зав'язано. Ну, умовно кажучи, припустимо, маленьке містечко або декілька сіл, вони можуть створити власну енергомережу, якщо у них є там, наприклад, біогазові установки чи інше. Ну, нехай вон там вони і живуть і без монополій, які зараз у нас присутні в обленерго. І там спростити цей порядок. Так, і тоді Україна зможе максимально децентралізувати енергосистему і, можливо, вже до осені якось стабілізувати ситуацію. Далі ніяких циклопічних проєктів, які у нас там починаються, давайте будувати нові атомні станції. Зараз вони не потрібні, тому що це не маневрена енергетика. Нам потрібна маневрена енергетика, яка дозволяє якраз компенсувати роботу, ну не компенсувати, тому що атомні електростанції неможливо маневрувати. Вони або включаються і довго працюють, або виключаються. По-іншому воно не працює. Тому можливості є, газ в Україні є, біопалива, зрозуміло, що купа. Тому в цьому напрямку повинні бути і фінансування державними банками кредитних якихось програм, туди закачувати ресурс. Тому що от підняття тарифів, які зараз відбулося, воно ж не вирішить проблему енергозабезпечення. У нас будуть високі ціни, якщо не буде лібералізований ринок, і не буде світла. Ну так побудований ринок. І далі, звичайно, що повинно бути ліквідовані монополії в обленерго. Тому що це ненормально, коли є компанії, які одночасно володіють генерацією і одночасно володіють розподілом. Тому що вони створюють неконкурентні умови і забирають цей монопольний прибуток в даному випадку. Ну, якщо вони не будуть робити, в ідеалі взагалі ця інфраструктура, вона повинна бути націоналізована. Не генерація націоналізована, а саме розподіл, для того, щоб забезпечувати рівний доступ всім гравцям. Нам потрібно, дивіться, за той тариф, який дали зараз, він достатній для того, щоб багато маленьких і дрібних підприємців, навіть середніх компаній, просто почали інвестувати гроші в генерацію.
І тоді ми альтернативно зможемо виставити генерацію, і вона не так буде бити по українцям. Тим більше ми повинні розуміти, що в Україні проблема може бути не скільки зі світлом, а скільки з теплом, тому що ТЕЦ генерували лише тепло. А якщо буде холодна зима, то це означає різке навантаження на, звичайно, що на систему люди просто електрикою будуть опалюватись, так? І це повинно бути. Тобто максимально децентралізувати цю систему, в принципі, час ще є. Якщо там зараз касують мита на завезення комплектуючих для виробництва там біогазових установок, є купа українських, що виробництво, міні-ТЕЦ якихось, які там хтось на тирсі працює, хтось на чому працює, на газі працює. Тобто, в принципі, за рік-два можна вибудувати і компенсувати всі ці потужності, які були знищені. Плюс є ще електронні системи, які можуть регулювати, як в Німеччині, які можуть регулювати перетоки енергії, нічне використання енергії, денне використання енергії і багато чого іншого. В принципі, ці технології вже давно працюють в Європі, і за бажанням, і за політичною волі уряду, в першу чергу, ліквідувати дефіцит, в принципі, можна протягом року-двох, але тут лібералізація повинна бути відбуватися цього ринку. Я знаю випадки, коли там взагалі побачити велику ТЕЦ в Європі, це вже така екзотика, така музейна історія трохи. Дійсно, там диференційовані ці питання і є там і в селищах. І причому людина може сама поставити собі сонячні батареї і насоси ці підземні, і продавати свою енергію, яка йому зайва, наприклад. Ви правильно говорите, це створюється мікровиробники, а вони ж можуть об'єднуватись в мережі, незалежно від обленерго, в даному випадку маленькі містечка особливо можуть жити, тому що великі ТЕЦ, вони адекватні для великих міст. Наприклад, там Київ, тому що є висотні дома, які треба так опалювати, там Одеса, наприклад, і інше. А інші міста, наприклад, навіть обласні, там десь 300-400 тисяч вже можуть працювати за такою системою. Максимальна децентралізація. Сам виробник, ви правильно помітили, це називається мікровиробники. А у нас же така система побудована, що у нас максимально монополізований ринок. В тому числі там органи місцевої влади, вони часто є там, мають частку з тої самої ТЕЦ, і вони нікого не пускають на свій ринок. Ви знаєте, от американці поставили, що в 22-му році багато газових цих генераторів, вони досі не встановлені. Тому що не всі, точніше, встановлені, тільки зараз щось ворушитися почали. Тому що це порушення монополії, тому що багато поважних, точніше неповажних людей мають з цього великий зиск. І українці повинні наполягати на це, в тому числі от така система, коли сам ти поставив панель або створив кооператив, наприклад, так, зібралися, поставили панелі, ви стаєте таким міні-виробником, наприклад, для цього регіону. Коли вам не потрібна енергія, так, тоді ви передаєте, наприклад, сусідньому регіону. А це все може регулюватися вже IT-системами, комп'ютерами і все, що з цим пов'язано. І тоді у нас, як в інтернеті буде, знаєте, чому інтернет неможливо знищити? Тому що він максимально децентралізований. Так і тут. Окремий регіон може працювати взагалі без обленерго, забезпечує, якщо потрібно йому, наприклад, для завод, наприклад, побудувати. Він сам там домовляється, завод сам може виробляти, в тому числі енергію. Багато ж у нас накупили, наприклад, генераторів, так? От вони стоять зараз. А якщо він виробляє цю енергію, вона йому не потрібна, він може забезпечувати, наприклад, сусідні будинки, припустимо. Але, знову-таки, це максимально повинна бути децентралізація саме в генерації. Тоді це не буде великою проблемою, і знищити її буде неможливо. Є перешкода тут, так? Це корупція, і це старі звички, і
Чи вдасться Монополізм, проломити? Монополізм. Монополізм тут більше, тут монополізм. Ну, корупція, ти знаєте, тут скільки стільки, тут монополія. Монополія, тут робота більше антимонопольного комітету, тому що у нас, на жаль, багато компаній одночасно володіють генерацією і розподілом. Цього категорично неможливо допускати. Це, до речі, третій енергопакет Європейського Союзу, який це не дозволяє робити, тільки в газовій сфері. І в енергетичній в тому числі ми повинні цього добиватися, щоб не було такого. А тут монополія. Це питання до монопольного комітету і питання запиту людей, в тому числі. А тиснути треба на уряд, щоб люди самі собі там сонячні панелі ставили. Оскільки є у нас багато цих відходів від аграрного виробництва. Ставте собі, хтось з соломи буде робити, хтось з тирси буде робити, хтось з гною, вибачте, цих курей, наприклад, буде робити. Тобто цих технологій в дійсності в світі дуже багато, виробляти в країні це обладнання. Це максимально повинна бути децентралізація. І от і дозволити, от тут ж говорю, дозволити альтернативні мережі. Тому що у нас система та залишила ще радянська, і фактично все заточено на обленерго. Тобто без обленерго ти нічого не зможеш зробити. А от коли буде створена купа таких маленьких обленерго, ну, наприклад, там на декілька сіл, які будуть незалежно від мережі працювати, і коли потрібно, там вони можуть підключатися, коли не потрібно, їм не потрібно це. І тоді питання, я скажу, там і з корупцією буде там вирішено питання, то вже буде 25-те питання в даному випадку. Ну, добре, ну, в принципі, стратегічно, так воно і буде відбуватися, бо за логікою так має бути. Виживати треба, і все одно і підприємці будуть щось думати, як самим бути незалежним і, звісно, щось виробляти там в інший спосіб, ніж там ТЕЦ радянські ці. Але зараз хочу від економіки перейти трохи до внутрішньополітичних питань. Як ви вважаєте, пане Тарасе, ось ця історія, яка замішана ще й на російської ІПСО, про ТЦК, про цих звірів ТЦКшників, які нібито не військовослужбовці Збройних сил України, а якісь чорти, які там полюють на людей. Придумали росіяни навіть такий термін, як кадирівці. Значить, останнє, що я бачив, ну це менше стало, але останнє, що я бачив, це ТЦКшники напали на жінок у Києві. Тобто вони йшли і напали на жінок. Я до того веду, що дійсно, напевно, ми будемо спостерігати ще такі речі. Але, в принципі, з цим законом і з цим процесом, який зараз відбувається, питання з мобілізацією, воно, на вашу думку, є більшою частиною вирішеним або ні? Ну, це військові повинні оцінювати. Це ж вони ж створюють запит на кількість людей, якість людей і так далі. Тут я думаю, що після 2 місяців буде там зрозуміло. Але стосовно того, що працюють росіяни, дуже якісно вони працюють. Я бачив такі ролики. Ну, з точки зору політтехнології, вони зроблені реально ідеально. І українська мова, і все гарно розставлені акценти та багато чого іншого. Ми повинні розуміти, я поділяю цю думку, що все ж таки TikTok в нашій країні повинен бути заборонений, принаймні під час військового стану, тому що в основному все йде через TikTok. Тому що все ж таки через YouTube і все інше це не проходить. Воно все ж таки так цивільно є, через Facebook не проходить. TikTok, принаймні на даний час, я вважаю, що він повинен бути заборонений. І багато теж, я пам'ятаю інтерв'ю там з 3-ї штурмової, там представник говорив, що він теж звертав увагу на TikTok, оскільки він є китайським, і вони не забороняють фактично цю пропаганду там достатньо активно. То на військовий час, я думаю, що це слід заборонити, і це позбавить росіян досить вагомого інструменту впливу в Україні. Тому що ми з вами там часто перебуваємо в такій, знаєте, інформаційній бульбашці, так? Скільки ми там Фейсбуком користуємось, там Ютубом ми користуємось. А багато чого відбувається в TikTok. Я, наприклад, TikTok не заглядаю,
А багато людей молодшого віку заглядають, і він затягує дуже. Він дуже якісно зроблений в дійсності з точки зору розповсюдження різних вірусних речей. Тому я вважаю, що слід слідувати прикладу Сполучених Штатів Америки, які тиснуть на TikTok, які теж впливають, до речі, на електоральну кампанію Сполучених Штатів Америки, і все ж таки тут ухвалити таке політичне рішення, як було зроблено, наприклад, з однокласниками. Я вважаю, що або ВКонтакті. Я вважаю, що TikTok більш небезпечний, ніж однокласники чи інші. Ну, але і те повинно просто бути обмежено в Україні. Ну, я такий приклад наведу, що це масове божевілля пов'язане з, для багатьох раптовою підтримкою терористів Хамасу в Європі, у тому числі серед школярів європейських, студентів європейських, американських, воно напряму і безпосередньо пов'язано з неймовірною кількістю роликів, де нещасні терористи потерпають від звірей з ТЦК, тобто з ізраїльської армії. Значить, і вони їх там нищать тисячами, сотнями тисяч, і європейські школяри кажуть, так, як таке звірство відбувається, треба ж бути їх підтримувати якось, так? А при тому ні історії ніхто не знає, що TikTok – джерело знань, не Вікіпедія. Реально. Що цікаво, в самому Китаї TikTok по-іншому налаштований. Я читав аналітику, він якраз налаштований як на джерело знань дійсності. Тобто наука, там, мистецтво і так далі. А на весь світ він такий сміттєвий контент працює. Тобто це така хитрувата в дійсності позиція Китаю, зрозуміло для них. І це при тому, що в Китаї ж інтернет повністю контрольований. І тому я прихильник того, що принаймні в Україні TikTok повинен бути заборонений. Погоджуюся абсолютно, попри те, що маю там аккаунти, там на декілька тисяч, але я готов пожертвувати цим, просто дивлячись, що там показують іще, це дійсно жах. До речі, пане Тарасе, а ще якісь приклади може бути трохи прихованої пропаганди, про яку більшість людей не знає, ви можете навести? В Фейсбуці вони активно з'явилися, я бачу, дуже якісні боти з'явилися вже рік, як вже, знаєте, немає таких, дуже якісна українська мова, досить правильно працюють, гарні посили. У мене, як завжди, там на аккаунті з'являється, я так їх зазвичай не баню, просто дивлюсь, куди вони хилять і що вони просувають. Тобто робота в Фейсбуці активно ведеться. Різні меседжі вони закидують, теж дуже грамотно теж побудовані. Іноді такі безглузді з точки зору українця, але побудовані. Росіяни масштабно ж працюють не тільки через соціальні мережі, вони через світову пресу працюють. Тому що вони зрозуміли, наприклад, що українці не читають російських джерел інформації, не довіряють їм, але довіряють західним, наприклад. Так? І зазвичай через західні медіа, де працює або просто корисні ідіоти, як з історії з Хамас, ви правильно навели приклад, що просто співчуття, те, що до цього відбувалося, вони, звичайно, не говорять. І через західні медіа багато закидуються різних меседжів на українську аудиторію, що все пропало, давайте миритися, Росія готова до перемовин і так далі, і так далі. Тобто росіяни не шкодують грошей на пропаганду, вони в цьому майстрі і дуже якісна, в принципі, пропаганда. Зараз іде активна, наприклад, перевиборча кампанія в Європарламенті. Ми бачимо, там скривається багато просто колишніх росіян, які поміняли імена. Я бачив, там скандал там в Данії, наприклад, був. Так виявилась там дівчина, яка там і фінансувалася з російських фондів. Наприклад, цей Содружество, там є цей фонд і фонд підтримки соотечественників. Тобто вони працюють на всіх рівнях, і тут не слід недооцінювати це. Я не знаю, у нас таких грошей немає і не буде ніколи. А так хвилина залишається до кінця. Як ми маємо діяти? Як протидіяти такій пропаганді? Діяти діями, бити по території Росії. Всі повинні читати заголовки. Згоріла там
наприклад, нафтопровід, компресори згоріли нафтопроводу, порти новоросійська згоріли, порти Балтики. Це через 20 порти 60% товарообігу відбувається. Ми не маємо можливості такі ніколи матимо. До речі, як і у Ізраїлі. У них теж говорять, що у нас немає такої можливості, тому що ми не багата країна. І незважаючи про міфи про те, що євреї захопили увесь світ, так і в даному випадку, звичайно, що тільки діями, от удари по станціям ядерного попередження, це викликало такий, знаєте, фурор. Тому що показало блеф Росії, це обговорювалось в тому числі. І бити, ще раз бити тільки таким чином. Тобто не словами, а діями треба тобто ми не можемо, як і Ізраїль, ми не можемо перебити повістку в порядок денний, на який Росія мільярди витрачає. Але ми можемо створити свій порядок денний, і тоді росіянам буде ближче їхні проблеми. Так. Дякую дуже, пане Тарасе, що знайшли час. Дякую. Дякую глядачам телеканалу ОТР за те, що ви дивитеся нас. Дивіться ОТР далі.